6 грудня – День Збройних сил України. Як змінилося українське військо впродовж останніх 5 років, говоритимемо сьогодні разом із гостями студії. Поряд зі мною командир 44-ї окремої артилерійської бригади Сергій Баранов і тимчасовий виконувач обов'язків військового комісара області Олександр Скумбрій. Вітаю вас. Доброго дня. Вітаю також із сьогоднішнім святом. Дякую. Насамперед хочу запитати, як можете охарактеризувати теперішній стан війська, а також зміни, які відбулися у Збройних силах України? На даний час Збройні сили України готові до виконання будь-яких завдань і тих завдань, які визначені перед ними державою. Мають на зброєння сучасну нову техніку, підготовлений особовий склад і ми виконували, виконуємо і будемо виконувати свій державний обов'язок. Я також хочу, щоб ви згадали і, можливо, охарактеризували оті зміни, які відбулися упродовж останніх років, зміни у Збройних силах України, зокрема у розвитку війська. Ну, за останні роки, те, що стосується конкретно нашої бригади, в першу чергу ми отримали нові автомобілі вітчизняного виробництва, ми отримали сучасні засоби артилерійської розвідки, сучасні засоби зв'язку, сучасні автоматизовані системи управління. Вони активно використовуються і зараз також використовуються в зоні проведення операції об'єднаних сил. Пане Олександр, що можете додати? Ну, я скажу, що Збройні сили України – це такий інститут державності, який не може бути забутий вищим керівництвом України. Тому ми, як військові, відчуваємо на собі щодо покращення стану справ. Так, як сказав Сергій Миколаївич, і ви бачите засоби масової інформації, що впроваджуються нові системи і управління, нові системи керування підрозділами, впроваджуються і застосовуються нові технології, нові зразки озброєння. Тому я думаю, що і в подальшому зв'язку, може це і був поштовх, пряма агресія Російської Федерації, поштовх до повернення держави до Збройних сил України, я сподіваюся, що і в подальшому нас очікує ще більше і нові покоління військовослужбовців, очікує ще більше і зростання, повага, авторитет Збройних сил України як в суспільстві, так і в державі. Воєнний стан введено у 10 областях України. Тернопільщина до цих регіонів не належить. І все ж таки, які зміни відбулися у нашому регіоні, відбуваються через введення воєнного стану, пане Олександре? Ну, ми з хвилюванням, як і все суспільство, військовослужбовці з хвилюванням очікували рішення Верховної Ради РНБО щодо введення військового стану. Тому що ви розумієте, що коли мир, то легше всім, так чи ні? Ну, я скажу так, що для військовослужбовців нашого регіону, Тернопілля, зрівняння з військовослужбовцями в тих регіонах, де вели військовий стан, змін не відбулося. Ми також в підвищеній бойовій готовності, серцем, душою, тілом ми з ними, ми їм допомагаємо, як військовий комісар області, зараз виконує обов'язки, приклали всіх зусиль для доукомплектування тих військових частин, які знаходяться у нас на першому рубежі оборони, для тих військових частин, які переведені у вищий ступень боєготовності. Я скажу, що дуже велика кількість людей, резервістів в першу чергу, які ми вже направили до бойових військових частин, зголосилися прийняти участь, не побоялися. І вони за ці 3 дні були направлені у визначені військові частини Збройних сил України. Ну, скажу так, що військовослужбовці всіх, всієї України, всіх Збройних сил України перебувають у вищих ступенях бойової готовності. І для нас воєнний стан також ми перебуваємо в цьому, скажімо так, стані і готові до виконання завдань. Пане Сергію, що змінилося безпосередньо для 44-ї окремої артилерійської бригади після введення воєнного стану в 10 областях України? Чи є якісь зміни? Ні, для нас ніяких змін немає, тому що ми з 2014 року постійна частина виконує бойові завдання. Функціонал давно виконує в повному об'ємі. Тому для нас, як для частини, це
заходи, більше ніякі, крім підвищення пильності і посилення добового наряду, більше ніяких заходів не проводилось. На Тернопільщині тривають навчання бригади територіальної оборони для захисту стратегічно важливих об'єктів області. До її складу увійшли 4 тисячі військовозобов'язаних. Дивимося коментар командира цієї військової структури, голови обласної державної адміністрації Степана Барни. Мною як командира бригади Тернопільської області загонів територіальної оборони було віддано наказ про початок повномасштабних навчань всієї бригади, яка сьогодні налічує близько 4 тисяч осіб на території Тернопільської області. Ще раз наголошую, що жодних підстав для панічних настроїв або для виникнення якихось певного роду валютних спекуляцій або продовольчих проблем на території Тернопільської області жодних підстав немає. Ми запрошуємо всі волонтерські організації, всі організації, громадські організації, учасників, спілки учасників АТО, проаналізувати бажаючих, які хотіли би зголоситися до діяльності в органах, структурах територіальної оборони, а також виявили би бажання бути в переліку першої категорії осіб, котрі здатні будуть захищати територіальну цілісність нашої держави. Пане Олександре, наразі хочу, щоб ви розказали більше про завдання безпосередньо бригади територіальної оборони. Ну, територіальна оборона – це поняття, яке виникло вже давно, але воно набувало свого такого розвитку під час вже проведення антитерористичної операції. Завдання територіальної оборони – це, ну, саме ключове слово – це територіальна оборона, територія, оборона території. Це оборона важливих державних і військових об'єктів, які є на території Тернопільської області. Охорона органів державної влади, місцевого самоврядування, оборона-охорона доріг, складів, баз, боротьба та протидія диверсійним групам противника можливим. І саме основне завдання територіальної оборони – це розгортання Збройних сил України під час воєнного стану. Тому рішенням начальника Генерального штабу і вищим керівництвом нашої держави на всій території України була впроваджена нова система територіальної оборони, а саме створення бригад територіальної оборони. От, як сказав, визначив голова обласної державної адміністрації, так, вона налічує близько 4 тисяч осіб, але вона налічує цих людей тільки після того, як буде введено додаткове розпорядження. Воно, як правило, приходить директиви Генерального штабу. Потім ми збираємо визначену цю кількість людей у визначених місцях і у визначених районів Тернопільської області. Також визначено, де вони будуть проводити своє відмобілізування, проведення бойового злагодження на протязі певної кількості днів. І потім завдання, які я сказав, будуть виконувати свої завдання. Керівництво цієї бригади, воно знаходиться в Тернопільському обласному комісаріаті, це кадрові офіцери Збройних сил України. Все сплановано у нас, тому якщо буде такий сигнал, скажімо так, ми запрошуємо всіх військовозобов'язаних другої черги, є таке поняття, зголоситися, прийняти участь у обороні і обороні рідного краю. Хто може зголошуватися? Зголошуватись мають всі військовозобов'язані, які не попали до резерву першої черги. Перша черга – це всі військовослужбовці, які приймали участь в антитерористичній операції або служили строкову службу. Вони підуть до бойових військових частин, а всі решта, весь решта резерв військовозобов'язаних можуть прийняти участь в підрозділ територіальної оборони і приймати участь під час воєнного стану, якщо він буде оголошений на території Тернопільської області. І наголошую, що буде відповідна директива до збору цих військовозобов'язаних. Також ви повідомили на брифінгу, що на Тернопільщині будуть проведені так звані стрілецькі дні. Так. Розкажіть, будь ласка, про це більше. Ми проводимо їх з початку 2014 року. Також це введена така система підготовки підрозділ територіальної оборони. Якщо пам'ятаєте, спочатку було загони в кожному районі, зараз ми їх трошки трансформували в бригаду.
рішенням голови Ради оборони області, головою обласної державної адміністрації, під час проведення воєнного стану в інших областях ми будемо проводити щотижнево на базі 44-ї бригади, вона зголосилася, ми вдячні за це, проводити на їхньому стрільбищі так звані єдині стрілецькі дні, на які ми почергово запрошуємо представників різних районів, це, як правило, організаційне ядро цієї бригади територіальної оборони, командири, командири відділень, командири взводів, навідники, водії, для прийняття участь. На цих єдиних стрілецьких днях ми відпрацьовуємо елементарні поняття щодо тактичної підготовки, медичної підготовки, інженерної, виконання вправ зі стрілецької зброї. Завтра, до речі, три райони південного регіону нашого краю – це Заліщики, Борщів і Чортків. Організаційне ядро в кількості 35 чоловік будуть виконувати, з кожного району буде виконувати вправ стрільб на навчальному центрі Біла 44-ї Львівської бригади. Тому запрошую всіх бажаючих, якщо такі є, вони є, до речі, прийняти участь в цих єдиних стрілецьких днях. Пане Сергію, як загалом долучається 44-та артилерійська бригада до проведення так званих навчань стрілецьких днів? І також безпосередньо розкажіть про навчання бригади 44-ї. Підготовка особового складу нашої бригади зараз проводиться як в зоні проведення операції об'єднаних сил, так і з тими підрозділями, які знаходяться в пункті постійної дислокації. Використовуючи навчально-матеріальну базу, яка є в нас в навчальному центрі Біла, або та, яка є в військових містечках. Ми надаємо максимальну підтримку підготовці і проведенню стрілецьких днів. І займаємося національно-патріотичним вихованням молоді. Наші представники і в школах працюють, і в профтехучилищах, і в інститутах. Тому, дійсно, як казав пан Олександр, всі, хто є бажаючі, ми всіх з радістю можемо дати можливість і на Білій провести стрільби. І у нас є тир на території частини. Все, гармати, все, що є навчально-матеріальна база, все надаємо для підготовки цивільного населення для проведення військових дій. 150 військовозобов'язаних особового складу підрозділів територіальної оборони зі Збаразького, Тернопільського районів і Тернополя пройшли навчання з тактичної, вогневої, медичної та інженерної підготовки. Навчання відбулися на тренувальній базі, що у Білій, поблизу Тернополя. Дивимося сюжет. Ця навчальна точка називається «Блокпост». На ній інструктор з позивним «Пілот» навчає учасників підрозділів територіальної оборони, як працювати на блокпостах. Пасажир, передайте документи. Лівою рукою! Повільно! Граната! Зараз було продемонстровано критичний випадок, коли у пасажира виявили гранату. І в даному випадку продемонстрували, яким чином мала би реагувати друга група на небезпечну ситуацію. Перша група просто лягла на землю, щоб не бути ураженою гранатою, а друга група умовно мала розстріляти автомобіль, тому що фактично там уже терорист. Військовозобов'язаний зі Збаржа 57-річний Володимир Шайка вчиться, як діяти на блокпості. Дуже важливо, тому що хто служив в армії, хто не служив, а вчитися треба постійно, тому що в нас така ситуація, що треба вчитися в військовому і військовій справі весь час. Інструктор з позивним «Лукас» навчає військовозобов'язаних тактичної підготовки. Ваш тил. Ваше завдання, ви дивитесь прямо. Ваш напарник вже наблюдає. Граната! Наразі ми ще раз повторюємо відпрацювання у складі патруля. Відпрацювання патруля у складі малої групи та середньої групи. Також ми відпрацьовуємо патрулювання під час вогневого контакту і також дії при виявленні таких вибухонебезпечних елементів, як розтяжки і так далі. Навчання із тактичної підготовки пройшов військовозобов'язаний зі Збаржа Василь Лисак. Ми тут проходимо тактику, згадуємо тактичні дії, які необхідні були. Треба відчувати плече. Граната, права нога!
Готов. Точка тактичної медицини. Вивчаємо надання медичної допомоги в зоні вогневого ураження. Навчаємо по протоколу ТІСІ-3, який використовує армія НАТО. Вчаться накладати жгути, працюємо на час. Час у нас 15 секунд. Ця група військовозобов'язаних займається на вогневому рубежі. Наш час потрібно знати, що робити в таких випадках, коли в нашій країні оголошено військовий стан. І я рахую, що кожен, який може тримати зброю в руках і військовозобов'язаний, має виконувати свій обов'язок. Ваше завдання, ви дивитесь зараз. Гранату! Отож, ми побачили у сюжеті, як відбуваються навчання на тренувальній базі. І також хочу, щоб ви розказали, як далі будуть відбуватися такі навчання, зокрема, у які дні і на які завдання, моменти буде найбільше зосереджена увага. Ну, як я вже зауважив, під час введення військового стану в інших областях ми плануємо на протязі наступного місяця до нового року щотижнево проводити такі навчання. Складений графік, будуть залучатися майже всі райони Тернопільської області. А взагалі, ця система підготовки у нас вже налагоджена. Ми проводимо такі навчання щомісячно з визначеними районними комісаріатами. Хто бажаючий прийняти участь, немає жодних проблем. Можна звертатися до військового комісаріату по місцю проживання, по місцю прописки. Вас буде розглянуто, зараховано до підрозділу територіальної оборони, до цієї бригади, яка у нас вже створена. І будете брати безпосередню участь у цих єдиних стрілецьких днях. Також під час брифінгу ви повідомили про те, що, незважаючи на те, що воєнний стан введено, жодної мобілізації ні повної, ні часткової проведено не буде. І все ж таки, я хочу, щоб ви висловили думку, за яких умов вона можлива. Мобілізація в будь-якому її, скажімо так, проявленні, приймається рішення вищим керівництвом держави. Це президент і Верховна Рада України. Про її оголошення в будь-якому випадку будуть повідомлятися засобами масової інформації. Або в прямому ефірі по телеканалам, по радіо, відповідними указами, рішеннями. Ну, як ви знаєте, я не буду повторюватися, як було введений воєнний стан, як воно було доведено до населення. Тому я думаю, що після цих вже повідомлень, після цих всіх випадків, всі зрозуміли, що у нас відбувається в державі і яким чином воно буде доведено до населення. Наразі маємо те, що маємо. І я думаю, що, дай Бог, цей криза ця минує, і ми... І також хочу запитати про проведення призову. Наскільки виконано його завдання? Призов на строкову військову службу, щоб ніхто не плутав, це також планомірна і системна робота, яка проводиться восени і весною щорічно. Цієї весни на Тернопіль припало таке надзвичайно важке завдання. Треба було призвати 510 чоловік призовного віку, а це 18-27 років з відсрочкою 18-20-річні. Я скажу, що Тернопільська область впоралась з цим завданням на рівні 4-ї позиції по Україні. Ну, дуже було багато суб'єктивних і об'єктивних причин в плані призову. Дуже багато ми розглядали скарг рідних призивників. Я думаю, що в правовому полі це все буде розглянуто. Але завдання виконано. 510 юнаків служить в Тернопільській області в різних регіонах нашої держави. Я вдячний. Дуже багато пройшло призивників по виклику військового комісаріату добровільно, як свідомих громадян, після отримання повістки від військового комісаріату. Тому я сподіваюся, що в подальшому це питання буде врегульовано в державі. У нас найбільш буде в законодавчому плані, скажімо так,
забезпечений цей процес, тому що це завдання держави. Ну, багато людей не розуміють, не хочуть. От, після переконання, після розмов, після спонукання, все ж таки люди йдуть і розуміють. Дуже багато, я приведу такий випадок, що людина приходить, от навіть 44-ї бригади, строковець, приходить військовий комісаріат. Був випадок, я не буду казати його прізвище, з Дніпра, з Дніпропетровська. Приходить військовий комісаріат, каже, дякую, я отак не хотів йти, але я знайшов собі там дівчину. Я от приїхав до батьків, зараз повертаю в Дніпропетровськ, там моя дружина, там моя вже сім'я, я знайшов свою долю. Тому в житті все може бути, і строкова військова служба також для деяких молодих людей повертається іншою долею, іншими життєвим досвідом. Тому, будь ласка, всіх призивників на весну не лякайтеся, нічого страшного немає. Запрошуємо до військових комісаріатів під час проведення наступної черги призову. Я б хотів би додати, що зараз для проходження строкової служби найкомфортніші умови. В чому вони полягають? В тому, що молода людина, яка приходить в Збройні Сили України, якщо не має вищої освіти, має служити 18 місяців. Після 11 місяців він має право підписати 6-місячний контракт, надати згоду на убуття в зону операції об'єднаних сил і, відбуваючи там цей певний період часу, по-перше, може закінчується контракт, він звільняється з лав Збройних сил, чим служить на один місяць менше, ніж йому положено, він має право після цього. І звільняється учасником бойових дій і користується всіма льготами, які держава предоставляє учаснику бойових дій. Тобто молода людина, яка там 20-21 рік звільняється, вона має вже пільги, має якийсь життєвий досвід. І далі вже приймає більш самостійні рішення. Служба за контрактом. Розкажіть, будь ласка, більше, хто безпосередньо може підписати контракт зі Збройними силами? Ну, це також один із видів військової служби, військова служба за контрактом. Вона може розподілятися як на військову службу за контрактом осіб передового сержантського складу, так і офіцерського складу. Безліч посад у різних військових частинах, в тому числі і в нашій Тернопільській артилерійській бригаді, я думаю, Сергій Миколаївич зараз за це зауважить. Так, ми продовжуємо набір на військову службу за контрактом. Це перспективна справа для молоді, скажімо так, і не тільки для молоді, для осіб вже середнього віку. Які перспективи? Ну, як ви вже також знаєте, і це оголошувалось всіма органами державної влади, що з нового року суттєво буде збільшене грошове забезпечення військовослужбовця за контрактом на 30%. Мінімальне грошове забезпечення, яке нам обіцяють, і ми сподіваємося, що воно буде все ж таки прийнято, це 10 тисяч гривень. Людина, яка не пов'язана була жодним чином з армією, не має ні досвіду, вона приходить в військовий комісаріат, заключає військовий контракт з військової частини після нашого направлення і отримує 10 тисяч гривень. А якщо у людини є досвід проходження військової служби, то це, там є певна кількість нарахувань, яка збільшується певну кількість грошового забезпечення. Дуже багато пільг. Якщо ти маєш вищу освіту, можеш навчатися безкоштовно на заочній формі навчання. Це безкоштовне медичне обслуговування військовослужбовця за контрактом та членів його сімей. І дуже багато пільг, я зараз не буду розповідати, хто має зголоситися, має бажання, розглядає це в такий варіант. Запрошуємо до військових комісаріатів по місцю проживання, все там пояснять, розтлумачать. І я думаю, що перспективно і службового зростання стати офіцером подальшому є для молоді, яка себе бачить подальшому в Збройних Силах України. Чи має значення вікова категорія і також гендерний аспект? Гендерний аспект, так, да, зараз звертається на це дуже увага. Ну, Сергій Миколаївич скаже, скільки в нього жінок служить в артилерійській бригаді. Гендерного аспекту немає. Ну, є аспект в посадах. А питання віку? Віку, ну, зараз на особливий період, це 18
60 років. Ну, 60 років, розумієте, що людина до 60 років має певні можливі проблеми зі здоров'ям, тому через військову лікарську комісію ми перевіряємо ці питання, якщо вони підходять нам по здоров'ю, проблем ніяких немає. Пане Сергію, кого потребує наразі 44-та артилерійська бригада, які є вакансії? Значить, в першу чергу ми зараз потребуємо водіїв, кухарів, ну і у нас є так звані номери розрахунків. Ну, для цієї спеціальності спеціальна освіта ніякої не потрібна. Все навчання проходить в межах частини. Чи безпосередньо у військових є наразі потреба? Військових є у нас невеличкий процент, який ми потребуємо на доукомплектування. Достатньо для того, щоб ми цих людей змогли спочатку підготувати, і вони не впливали на боєздатність військової частини. І також хочу запитати, упродовж військових дій, які тривають наразі в Україні, чи зазнала втрат 44-та артилерійська бригада? Так, на жаль, ми зазнали втрат, у нас є загиблі. Я цифру називати не буду, бо війна ще не завершена. До Дня Збройних сил України у Тернополі відбулася поминальна панахида за українськими бійцями. Додам, на Миколаївському кладовищі поховано 18 бійців, які загинули на Східній Україні. Дивимося відеоматеріал. Побратими, які загинули в 2014 році, звільняючи Україну, вже тоді ми знали, що ми воюємо з Росією від московського окупанта. Прийшов шанувати їхню пам'ять. Він був неймовірною людиною, дуже справедливий. І коли почалася ситуація на Сході, він пішов зразу ще в червні місяці 2014 року, 5 вересня, в день перемир'я, який було підписано Мінські угоди, в перший день він загинув. Ольга Трух приїхала з Жабинців Гусятинського району. Її 22-річний син загинув 17 січня 2015 року в Донецькому аеропорту. Мій син Трух Володимир Володимирович, боєць 80-ї аеромобільної бригади, загинув страшною тяжкою смертю в аеропорту в 22 роки. Це для мене дуже болісно, це для мене дуже болюче. Це була надія моя опора. Він був командиром стрілецького відділення батальйону «Айдар». Доброволець, пішов захищати свою батьківщину. І зараз, коли я бачу високого, короткостриженого, високого, гарного чоловіка, я все думаю, що то мій Олег, що вже йде п'ятий рік, як його нема. Ми побачили відеоматеріал, як матері сумують за своїми втраченими синами. І все ж таки хочу, щоб ви, можливо, охарактеризували цю ситуацію і якось заохотили українців, загалом жителів Тернопільщини щодо перемоги у цій війні, яку ми наразі маємо. Втрата любої людини – це велика трагедія, але Збройні сили України виконують і будуть виконувати перед собою поставлені завдання по захисту нашої територіальної цілісності і недоторканності України. Тому від себе особисто, від особового складу частини нашої, хочу привітати тих, хто служив, хто служить, і молоде покоління з Днем Збройних Сил України, побажати всім, в першу чергу, міцного здоров'я, щастя, миру, мирного неба і всім нам перемоги. Я схиляю голову перед матерями загиблих військовослужбовців. Наснаги вам, терпіння, всього саме найкращого. Всіх військовослужбовців Збройних сил України, ветеранів 26-ї артилерійської дивізії, 196-ї артилерійської бригади, 11-ї артилерійської бригади, колектив бойової 44-ї артилерійської бригади, з Днем Збройних сил України, натхнення, кар'єрного зростання, всього саме найкращого, сімейного затяжку. Хай у ваших серцях теплиться надія, сподівання, що мир прийде, і ми всі разом, як би нам тяжко не було, війдемо в нормальне
мирне життя. І дякую вам за участь у нашому ефірі. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з командиром 44-ї окремої артилерійської бригади Сергієм Барановим та тимчасовим виконувачем обов'язків військового комісара області Олександром Скумбрієм. До зустрічі в ефірі. До побачення.